Доброго дня. Зараз відбувається нанесення декоративного матеріалу фірми Feidal, а саме фасадна акрилова рельєфна фарба. Такого типу є також внутрішня краска. Зараз майстер наніс перший слой під зерно. І зараз ви побачите, будуть характерні рухи шпателем. Щоб забрати гребішці оці. Так, для того, щоб забрати гребішці, які залишаються після шпателя. Ось вони відбуваються таким чином. І не буде видно ніяких переходів від шпателя. Це на зараз відбувається перший етап. Чому він перший? Тому що тип нанесення, який зараз наноситься, називається грото. Для цього наноситься перший слой, потім він підсихає. Будуть наноситися певні маски, такі острівці на матеріал. Це ми вам теж покажемо пізніше. Так, це буде в нашому наступному відео. Ну, зараз вже майже все воно нанеслось. Почекаємо, доки воно висохне. І покажемо вам другу частину цього відео, що вийде повністю, як виглядає сам тип нанесення грото. Це другий слой нанесення декоративного матеріалу. Він уже закінчений, але я вам поясню, як його робити. Нижній тон у нас був світліший, а верхній був темніший колір, буквально на тон, є 5,27. Значить, для того вам треба от такий ось шпатель. Вот така от кришка і от такий от матеріал. Рельєфна акрилова фарба. Значить, робиться наступним чином. От площина шпателя опускається на кришку, віднімається, і от такі от клякси. Їх просто переносимо таким от макаром на стіну. Після того, як воно висихає, ми беремо і акуратно все приглажуємо шпателем, але шпатель мусить бути вже чистий, без нічого. Перетирається, щоб ці от клякси, вони, виходить, у нас розгладилися. І от в кінці ви хаотично можете накладати скільки хочете, робити їх більшими, меншими, все залежить від вас, від вашого бажання, від смаку, міняти кольори. В результаті у вас вийде от щось похоже на це.